відчуваю. Я відчуваю гордість за нашу молодь. Знову я вірю в те, що вони не нагадувати. Досягнуть свого, що ми будемо вільні Десь люди в своїй землі. Сказав владика Нестор. Манко ж моя, Остин запам'ятався життєрадісним, усміхненим, завжди мав впевненість у завтрашньому дні і закликав до цього дня всіх своїх однодумців і тих, з якими він навчався в навчальному закладі. Своїх друзів він завжди, дійсно маючи неспокій, він хотів, щоб оцей неспокій патріотизму, він хотів, щоб всі були такі, як він, щоб всі так любили Україну, як він її любив. Це пам'ять, так як батька, але краще, щоб пам'ятали люди про це все. Не забували тих дітей, за що вони гинули від цього часу. Прийшло вже 5 років, а це вже історією стало. І цей пам'ятник буде нагадуванням усім поколінням. І цей сквер – це сквер героїв. І він розташований в такому місці, де проходить багато молоді, людей. І подивившись на цей пам'ятник, вони будуть згадувати і берегти пам'ять про наших хлопців. Пам'ятати все, що зробили всі хлопці на Майдані, це наш священний обов'язок. Тим більше, що зараз сложилася в державі така ситуація, бачимо, що багато людей, напевно, забули, що було 5 років назад, забули, що війна. І ці пам'ятники – це пряме нагадування. Бо ніхто з нас. Яку велику ціну ми заплатили за волю, за свободу, за українську державу, і не дай Бог нам зараз втратити.